ми маємо ще одного гостя, зв'язок, солістку Одеської опери Аліну Ворох. Пані Аліно, вітаю вас. Чи чуєте ви мене? Так, чую. Так. Доброго дня. Радий вас чути і бачити. Слава Україні, пані Аліно. Що відбувається Слава Україні. Що відбувається нині в Одесі? І де ви знаходитесь, якщо не секрет? Я буду говорити русским, щоб мене розуміли русські. Щоб не думали, що русский язик притісняється, це неправда. Я нахожусь дома. Нахожусь дома все время. Никуда не ухожу, не выбегаю, в том плане, что когда мы слышим удары. Вот недавно тоже слышали взрыв. Вот, мы находимся дома. При этом мы очень всем сердцем помогаем, пытаемся помогать нашим солдатам. Мы готовим кушать, я ношу, кормлю. Я ребенок мой пишет письма солдатам в поддержку. И мы всем сердцем болеем за нашу армию и за наших людей. Пані Аліно, я бачу... Я уверена, что мы победим. Мы победим. И нет сомнений, ни на грамулечку. Я щиро вдячний вам за ваші слова. В Одессе тихо, в Одессе блокпосты, в Одессе очень много военных, в Одессе Одесса держит оборону. Сейчас поменяли, я не знаю, передавали вы или нет, поменяли у нас главу администрации и так. Поставили, ну, вы, наверное, передавали уже эту информацию, да, военного человека, да. И усиливают оборону. Все наши люди на всех гуманитарных точках несут лекарства, вещи, еду все время. Все время у нас это движение. Вся Одесса помогает армии. Вся Одесса хочет быть свободной от российских оккупантов. А скажите, Алино, когда вы спілкуєтесь с нашими воинами, когда носите им продукты на поддержку, про что вы говорите? Який настрій між вами? Вы знаете, они спрашивают, какой у нас настрой, что мы чувствуем, как что мы думаем. Мы им говорим, что ни на йоту не сомневаемся, что у нас будет победа. Пані... И они нам благодарны за это. Пані Аліно, я щиро вам вдячний. Ви знаєте, після перемоги ми обов'язково приїдемо до вас в Одесу послухати вас. Або ви приїдете в Дніпро, український Дніпро. Або разом зустрінемось в українському Криму. Але ми ще обов'язково сходимо на ваш концерт і послухаємо ваш чудовий голос. Український Дніпро – це моя батьківщина. Я народилася там. Приїздіть до нас. Або ми до вас. Неважливо, хто, де ми зустрінемось. Ми зустрінемось в Україні. Дякую вам. Разом до перемоги. Дякуємо.